Вітаю всіх, шановні добродії, любителі української мови і борці за чисту українську мову. Сьогодні у нас наступне слово. Це вже, здається, 48-й ролик. Тобто, друзі, хочу знати, скільки відсотків суржикізованих слів, якщо взяти за основу золоту тисячу, побутового мовлення, так? Тисячу слів ми вживаємо в нашому щоденному житті приблизно, так? І визначити, скільки із цих слів на західній частині України є суржикізованих. Бо статистика показує, що 2,5%. Я чомусь в це не вірю. Тому хочу переконатись. Скільки буде роликів, стільки буде і слів. Хоча деколи в одному якомусь роликові може бути і два слова, які я висвітлюю. От сьогодні воно так і трапиться нам. Тому, як кажуть чехи, гайда до того, йдемо на то, пшателе. Слово «лодка» сьогодні у нас, друзі. Чомусь українці переконані, що слово «лодка» – це є українське слово, і чомусь відцуралися прекрасного слова «човен». В українській народній пісні співається дуже гарно, що в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Човен пливе, в човні дівчина пісню співає, не в лодці, друзі. Чому ми вживаємо слово «лодка»? Та тому, що ми чуємо постійно слово «лодка» з російських телеканалів і з українських телеканалів з російською начинкою. І оця шкідлива така ситуація, конкурування двох споріднених мов, призводить до того, що виникає що? Третє гібридне низькопробне мовлення, яке потім знижує наш статус, статус нашої мови. Купа доброзичливців в лапках називають нашу мову певними епітетами, я їх не буду зараз озвучувати. Ми, друзі, для цього нічого не робимо. Ні в родині, ні в дошкільному закладі, ні в шкільному, ні в університетах. Як щось і робиться, то настільки мало, що взагалі цього навіть не помітно. І цей суржик, як той каток, як той валун, як то цунамі насувається і знищує нашу прекрасну українську мову, яка посідає друге місце за мелодійністю. Шановні українці, та інший народ би цю українську мову на руках носив, даруйте, пропагував би її, хизувався би нею, завжди всюди би її озвучував. Подивіться на чехів, на поляків, подивіться на французів, подивіться на інші народи. Ми і білоруси ігноруємо рідну мову. Мабуть, тому так і живемо. Отже, друзі, човен, лодка, російське слово, а чеське члун. Члун, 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 подібне до нашого човен. Якщо ви десь почуєте в чеській мові слово лодька, бо є таке слово, але чехи вживають його і так, хоча є якась паритетність, у нас тільки лодка, човна вже немає. Друзі, я не розумію, для чого це робити. Є в чеській мові слово лодь, так, це є корабель, то є она, пам'ятайте. Добре, чищіна члун. Як розвивалася ситуація? Ішли дві маленькі дівчинки такі, другий, третій клас. І одна іншій каже: ми вчора собі заказали лодку і плавали на озері. Зверніть увагу, друзі, речення там з 7-8 слів, два покручі. Заказали лодку, замість замовили човен. Ми вчора собі замовили човен і плавали на озері. Так би мало звучати. Звідки діти наші беруть оці покручі? Тому що вони копіюють батьків, вони дивляться російське телебачення, російські ролики. Вони сидять постійно в всьому російському, замість того, щоб слухати рідну мову. І ніхто їм на це не звертає увагу. Всім байдуже. Росіяни скажуть, завжди так, заказали лодку і плавали на озері. І так буде знову ж таки від Калінінграда до півострова Камчатка. Навіть ескімоси, нанайці,
ненці і всі ті русифіковані народи сказали, заказали лодку. На чому ми не замовляємо човен? Ми, нащадки Київської Русі, люди, які володіють величезним скарбом. Мова, яка посіла, ще раз повторю, друге місце за мелодійністю на конкурсі мов. Та що може бути краще? І недаремно, каже професор Шевчук з Колумбійського університету, що престиж української мови і білоруської настільки малий, що навіть не можна набрати одну факультативну групу з якихось там 10-12 чоловік. Тоді як мову басків, носіїв яких налічується 800 тисяч, цілі кафедри. Люди добрі. Чи не пора нам задуматись? І це на 30-му році незалежності. Ну, а як скажуть чехи? Вчора ми всі об'єднали члун, а плавали на єзере, на єзеру. Дві варіанти сов справне. Вчора ми всі об'єднали, об'єднати собі члун. І так скаже кожна чешка, кожен чех. Чи маленький, чи великий, чи старий, чи молодий, всі скажуть, об'єднали ми всі члун, а плавали ми на єзере. Ну, оце я розумію підхід до своєї мови. Чомусь чехи змогли відсуратися німецької мови, бо вони зрозуміли, що вони чехи. І зараз вони прекрасно себе почувають у світі, в Європі, за всіма параметрами, за всіма показниками. Ну, з кого треба брати приклад? Ну, і дивимося, друзі, на нюанси. Чеське слово «об'єднат» в українській мові означає «замовити». Тобто «об'єднавка» – це є замовлення. Але українське слово «об'єднати», теж співзвучне з словом чеським «об'єднат», вже означає «споїт». І звідси бачимо, що об'єднане королівство Великої Британії, то чехи скажуть «споєне кралоствій Великої Британії». «Споєне кралоствій Великої Британії». «Краловна, крал, споєне кралоствій, об'єднане». Пам'ятайте. Далі, запам'ятайте собі. Російське слово «заказать» співзвучне із чеським словом «заказат». Ну, але «заказать» в російське – це «замовити», а чеське «заказат» – це є «запретіть» російською, українською «заборонити». Ось такі пироги, шановні добродії. Ну, і маємо таке мовне кліше, мовний штамп. Строго запрещено, пшісне заказано, строго заборонено. Запам'ятали. Хто не знав, буде знати. Ну, ось і все, друзі. Даруйте за ноти моралі, бо дійсно крик душі. І коли чуєш постійно, як розмовляють молоді українці, то інколи думаєш, ну, який вихід? Який вихід? Ну, вихід простий. І ми про це поговоримо в наступному моєму роликові. Нехай щастить. Так затім, бувайте! Отож, шановні поціновувачі чеської мови, якщо ви хочете опанувати чеську мову на рівні B1-B2, то до вашої уваги низка курсів, які ви можете придбати. Перегляньте ретельно ролик, і якщо вас зацікавила ця інформація, напишіть мені на електронну пошту, перейшовши за посиланням нижче під кожним роликом. Приємного вам, успішного та вмотивованого навчання!